У квартирах чернігівців стає тепліше. Чернігівська ТЕЦ фірми «Технова» 13 жовтня почала обігрів у 574 будинках, 11 ще в процесі підключення. За словами головного інженера Юрія Лафіренка, до кінця тижня гарячі батареї будуть у всіх. Раніше, саме з 10 жовтня, вже дали тепло в школах та садочках. Трохи пізніше – в лікарнях та закладах культури. В цілому розпорядження міського голови щодо початку опалювального сезону підприємствами «Чернігівтеплокомуненерго» та ТЕЦ виконується.